Да, ну давайте тепер долучимо до нашого ефіру. Я дуже люблю цього журналіста. Бачите, він такий, зараз ви побачите, він рідко посміхається, тому що Путін за ним ганяється вічно у Москві. Він у Москві. Це шеф-кореспондент агентства «Уніан» у Москві, пан Роман Цимбалюк. Романе, я вітаю тебе, привіт. Вітаю вас, Матвій Юрійович. Ну, спочатку я хотів, тут пані Ніна Южаніна у нас, спочатку я хотів, знаєте, от є такий вирад, ну, там, масло на серце, ну, щось таке. А оскільки я 37 років прожив в Москві і, ну, добре все це знаю, то кожного дня є якась новина, яка, от я встаю вранці, і воно мені є Росія, вона є, вона на своєму місці. Шановні друзі, щоб ви знали, ну, можливо, і у нас таке зроблять, значить, до Державної Думи, у Державній Думі Росії розглядають законопроект, пані Южаніна, щоб ви знали, по якому, значить, як це сформулювати, недоторканність колишніх президентів не тільки, коли вони, ну, там, за період їх президентства, але й на все подальше життя, пожиттєво. Тобто, ти можеш, наприклад, там Путін, наприклад, він може поїхати на Донбас, коли він вже не буде президентом, постріляти укрів, і йому нічого не буде, просто формально, тому що він колишній президент. Романе, це мені дуже приємно. Я розумію, що Росія на своєму місці, і вона приймає правильні закони. А що ти скажеш про це? Ну, Володимиру Путіну самому немає ніякого сенсу їхати на Донбас стріляти в українців, тому що він займає таку позицію, що він надає накази, і це виконують інші люди. Що стосується оцих законів, в принципі, це такий комплексний підхід. Вони тут, я так розумію, розробляють декілька варіантів розвитку подій для себе після того, як цей президентський строк Путіна закінчиться, тому що крім того, що він не підсудний буде до смерті, ще внесений законопроект, що колишні президенти можуть бути російськими сенаторами, тобто стати членами Ради Федерації до кінця свого життя. Тобто, в будь-якому разі, Володимир Путін, якщо раптом він колись захоче піти з головного кремлівського кабінету, все у нього буде гаразд, і за нього можемо не хвилюватись. Так, слухай, я не хвилююсь не тільки за Путіна, а й лише, наприклад, до сенаторів і до членів Державної Думи. Пані Южаніна, нашому парламенту вчитись і вчитись. Слухайте, вони зараз розглядають законопроект про те, що законодавча гілка влади, тобто Рада Федерації і Державна Дума, члени її, можуть мати іноземне громадянство, увага, якщо це необхідно для країни. От розумієте? Ну, а ми розуміємо, що для країни, для Росії, необхідно, щоб всі депутати Державної Думи і Ради Федерації мали іноземне громадянство. От знаєте, я не знаю, Романе, як ти там? У тебе, знаєш, слоняча шкіра. Я не знаю, як ти все це витримуєш. Я поїхав саме від цього. Я не витримав цього абсурду. Слухай. Ну, Матвій Юрійович, всі ми прийде час зустрінемося в Києві, але з приводу громадянства ви на цю ситуацію не подивіться трошечки не по-іншому. Тому що, знову ж таки, тут є нова така ініціатива, що з одного боку Путін говорить, що всі державні чиновники мають бути, гроші їх мають бути в Росії, ніякої нерухомості, тобто люби свою батьківщину, але виключення зроблені для тих, хто є співробітниками спеціальних служб. Ну, тобто СВР, ФСБ і, вочевидь, ГРУ. Тобто, дивіться, вони таким чином закладають незаконні підстави, щоб, наприклад, якісь чиновники в сусідніх державах, які топлять за русський мір, і мають громадянство цих іноземних держав, але вони все роблять так, щоб законодавство базової своєї держави, тобто Російської Федерації, не порушувалось. Тобто тут все дуже хитро зроблено. І це не тільки з точки зору того, щоб якийсь сенатор чи депутат Держдуми міг мати через дозвіл царя там якісь активи за кордоном. Тобто це складніша історія.
Добре, давай тепер поговоримо, значить, американської теми торкатися не будемо, хай вони там ці кляті піндоси самі вирішать, хто їм президент буде, але також цікава історія, я говорив на початку програми, мені це сподобалось, що Міністерство закордонних справ Російської Федерації випустило спеціальну таку заяву про, як вони сказали, несовершенство системи американських виборів. Ну, вони готові допомогти, щоб на піньках значить голосувати. Тепер у мене питання. Послухай, я не буду читати тексту, у нас мало часу. Головне питання. Скажи, будь ласка, от ти в курсі російської позиції з приводу переговорів Росія-Україна по Донбасу? Ну, не Росія-Україна, а, скажімо так, ТКГ. От чи відчуваєш ти, чи є у тебе якісь там думки, що Росія може перейти до конструктиву? Ні, я б на таке не розраховував. Тобто по формі вони можуть посунутися, вони, в принципі, можуть перестати сувати народні республіки як окремі незалежні держави, у яких між друг другом навіть є границі. Вони від цього можуть відмовитись, але вони не відмовляться від базової позиції. Ви можете ці, як вони зараз кажуть, республіки називати як вгодно. Можна їх хоч бандеровцями всіх назвати. Головне, щоб там були ті самі люди, які виконують завдання на російського керівництва. І коли ми говоримо про перспективу, до того моменту, поки в Києві і в Москві по-різному будуть сприймати ситуацію на сході України, називати різні слова. Тому що ми ж називаємо їх російськими окупантами, а вони кажуть, ні, вони навіть не сперечаються з цього приводу, але по великому рахунку ніхто з цим не заперечує цього. Але коли мова йде до якихось документів, то вони завжди включають цей режим «нас там немає». І якщо от зараз йде така дискусія, різні плани, росіяни через свої проксі пропонують, от зараз Леонід Макарович запропонував свій план. Плани – це дуже добре, але, як на мене, треба чітко дати всім зрозуміти, в першу чергу Москві, що час пройшов, і повернення Донбасу можливо виключно на українських умовах. І ці люди, які там зараз живуть, щоб повернутися в українську родину, мають відповідати певним критеріям. І скільки вони були часу в окупації, стільки часу має прожити регіон в Україні до того моменту, як їм повернеться повноцінне право голосу. Не треба цього стидатися, тому що те, що зараз пропонується, провести вибори в березні, ну, те, що Леонід Макарович пропонує, багато хто його сварить за це, я до такої категорії людей не належу, тому що росіяни не збираються передавати нам кордон і не збираються демілітаризовувати регіон, не збираються виводити іноземні війська. Що цікаво, росіяни ж через республіки запропонували свій план тиждень назад. Да. І там є такий чудовий момент, що там теж прописано етап виводу іноземних військ з території нині окупованого Донбасу. Виникає питання, чи ж це іноземні війська там, яких начебто немає? Українські, там бендерівці, ми знаємо з тобою. Да. Ні. Там якраз мова йде про те, що Україна туди може повернутися. Вони навіть розглядають там такі пропозиції, що, мовляв, треба вже не з республіками, а з міськими виконавчими комітетами погоджувати можливість розташування Збройних сил України і підрозділів Національної гвардії на цій території. Тобто вони навіть цього не виключають. То коли мова йде про іноземну армію, то це вже не про нас. І, знову ж таки, треба називати речі своїми іменами в контексті Донбасу. І, можливо, через якийсь час, коли Байден прийде, порядок наведе, що буде змінюватись. Романе, спасибі тобі, що долучився до нас. Успіху і здоров'я. Дякую. Роман Цимбалюк. Знаєте, з приводу Путіна, вічного Путіна, один з російських політиків сказав, ну ми з вами знаємо, як влаштоване в це. Коли
прийде інший президент, ну так станеться в Російській Федерації, то терміново зміниться Державна Дума і Рада Федерації і скасують всі закони, ну як буває завжди. Так, ми вже побачили. Так, ми вже побачимо. Я думаю, що ми з вами доживемо до цього, так?